подяка за виховання в сім'ях таких синів. Я був відважним воїном, чесними людьми і справжніми героями України. Прийміть щирі співчуття. Прийміть, будь ласка, нагороди від президента України, медалі. І дозвольте завжди мати можливість допомогти вам, якщо є така потреба. Дякую вам. Також до цих нагород, до 15 жовтня, завтра у нас також велике свято, це Покрови, День захисника Вітчизни. І указом президента, наказом міністра оборони, кожному курсанту, що загинув в цій авіакатастрофі, буде виплачено по 1,5 мільйона гривень. Всі документи вже зібрані, ну і проплати пройдуть вчасно.